Полтава – місто прогресивне за кількістю неурядових центрів, що надають консультативну допомогу населенню та тісно співпрацюють з медичними установами. Саме це стало причиною приїзду до міста делегації з Киргизстану. Основна мета візиту – дізнатися більше про роботу таких центрів в Україні та перейняти досвід. Ми ділимося своїм досвідом в реформах медицини і, в першу чергу, як залучаються негромадські організації до роботи в медичній сфері, соціальній сфері, тобто по закупці, скажімо так, послуг медичних та соціальних. Представники державної влади та місцевого самоврядування Республіки Киргизстан високо оцінили практики системи охорони здоров'я та соціального захисту Полтавщини та досягнення у реформуванні медичної галузі. Для кращого вивчення досвіду гості побували і в Києві. Ми хочемо в першу чергу поділитися, як може співпрацювати громадський сектор та заклади охорони здоров'я, місцева влада у вирішенні соціальних проблем. Ми показуємо, як працюють у нас сервіси, там соціальний гуртожиток, кризовий центр для жінок, які опинилися в тяжких життєвих обставинах. З цим досвідом ми ділимося і хочемо, щоб ці напрацювання були застосовані в інших країнах. У Полтаві гостям показали соціальні гуртожитки, поділилися досвідом співпраці з міською владою. Полтавська область завжди вирізналася тим, що була лідером в інноваціях, і ми підтримуємо, як громадська організація підтримує ці ініціативи і долучаємось як партнери, які готові брати на себе відповідальність і допомагати технічно цьому процесу, і навчанням фахівців, і технічну допомогу медичним закладам. За словами гостей, найбільше їх цікавив сектор профілактики серед населення вірусу імунодефіциту. Показовою для гостей стала і підтримка міською владою програми, покликаної запобігти захворюванню. Адже у Киргизстані такі проекти підтримуються виключно за кошти інвесторів. Без цих програм не сенсу боротися з трьома захворюваннями. І досвід Полтави нам дуже показательний, тому така розширена делегація до вас приїхала. Ми для себя, наверное, взяли очень многое.